Немає технічної води ні краплини, а питної зовсім не вистачає на побут. Ділиться жителька Кушугума Світлана Пелих. Каже, така ситуація по всій громаді вже майже рік після того, як окупанти підірвали Каховську ГЕС. А ось це наш напор. На їжу, на стірку, на посуду мить, помитися. Це питьова вода. Раніше технічну воду качали звідси, але нині рівень води впав, а десь немає від неї і сліду. Аби поратися по господарству, Світлана набирає воду в усій ємності, що є у хаті. Каже, нині вода на вагу золота. Достали стару машинку ще совєтських времен і в ній стираємо верхню одежу, постільне, щоб руками не стирати. Заливаємо, гріємо на кипітильнику, відро води гаряче, півтора відра холодний. Запускаємо, стираємо, потім в миску набираємо води, полоскаємо, викручуємо і вішаємо на шворку. Ще Світлана утримує 15 соток городу. Каже, його поливає через день, вимушена економити. Беремо відеречко. І з відеречка під кожний кущик. Але цього не вистачає городині, запевняє жінка. Боїться, що через відсутність води врожай буде меншим, а він годує всю родину. Підніметься температура, що буде за 30-35 до 40, як у нас завжди. Буде все сохнуть, жовтіть і пропадати. Висихають городи і у сусідньому Балабиному. Зокрема, у Надії Самсики. Жінка каже, на одну грядку їй потрібно не менше 10 відер води. Ну, хочеться виживати, знаєте, кожна копійка зараз, як кажуть, хочеться і те купити, і те купити. Ну, без городу зараз дуже важко вижити. Надія ділиться, мінімум 200 літрів води на день потрібно їхній родині для комфортного побуту. Душова кабінка, щоб покупатися, бойлер стоїть на 80 літрів. Ну, це треба його набрати. Для всієї сім'ї цієї води не вистачає. За словами голови Кушугумської громади Володимира Сосуновського, без технічної води залишається 2000 жителів. І найближчим часом відновити водопостачання неможливо. Адже прокласти водогін до річки Дніпро технічно складно і витратно. На сьогодні ми активно ведемо перемовини з міжнародними організаціями, і вони от зараз вже активно включились. Може, дадуть якісь потужніші насоси для того, щоб подалі труби, і будемо якось доставати до русла Дніпра, проривати, і надіємося, що це вийде. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.